Обстріли Миколаївщини. Ударів зазнали Очаків та Коцурубська громада. Через наслідки підриву Каховської ГЕС заборону на купання в акваторії Миколаєва продовжили на невизначений термін. Подробиці далі. У Миколаєві відбувається безкоштовна стерилізація в рамках програми «Кішка». За даними обласної військової адміністрації, 4 липня Очаків зазнав обстрілів о 13.59, 15.58, 16.55 та 19.10. Внаслідок ударів горіла суха трава на відкритій території, площа 500 квадратних метрів. Пожежу ліквідували рятувальники. Загиблих та травмованих немає, зазначили в обласній військовій адміністрації. Окрім цього, о 19.10 війська Російської Федерації завдали артилерійських ударів по акваторії Очаківської громади. Та о 17.02 зафіксували обстріл біля населеного пункту Коцурубської громади. Загиблих та поранених немає, про це повідомляє Миколаївська обласна військова адміністрація. Поруч із пляжем Намив проживає Олександр. Я відпочиваю тут, на Намиві, тому що я тут живу. Живу рядом, 5 минут ходьби. В основному дуже хороша вода. Вот, вода личе, здесь и крещенские эти самые морозы принимают, тоже так, купаемся 19 этого самого января. Хоть бы как-то дорожки такие заробили, там ямы подзасыпали, вот. Сробили бы для людей бы там скамеечки якісь, бо ходи дуже багато пожилого возраста люди, а сісти негде. Постійно ходить до річки Наталія. Утім, говорить, зараз не ризикує купатися. Ну, от виходимо на річку, коли от вітерочок, коли прохладно. Купатися не купаємося, ну, загорати, ну, так от загораємо, сидимо на лавочці. А так придержуємося правил, не купаємося. Я дуже люблю купатися. В Миколаєві подобається вода у річці? Так, да, мені подобається вода в річці. Станом на 5 липня заборону на купання в акваторії міста продовжили, говорить Володимир Клочко, головний державний санітарний лікар Миколаївської області. Заборона є повна на сьогоднішній день. Це прийнято рішенням комісії техногенної безпеки і надзвичайних ситуацій регіонального рівня, а також керівником робіт з ліквідації наслідків. Це з причин того, що ми досліджуємо ці води. На жаль, на сьогоднішній день ще є суттєві відхилення від тих стандартів, які можуть бути. А перше, що це мікробне забруднення. Десь близько 57-60% коливається відхилення по хімічних показниках, а також десь близько цього. Це у нас по індексу лактозопозитивної палички, яка є індикатором мікробіологічного забруднення. У нас чітко визначені певні точки, там, де були підтоплення. Ми чітко відслідковуємо ці всі речі щоденно. Якщо людина не використовує відкриті водойми для купання, вона забезпечує собі здоров'я. Заборонено купатися і в річці через зміну небезпеку. Внаслідок підриву Каховської ГЕС до берегів міських пляжів могло принести вибухонебезпечні предмети, говорить Сергій Жмур, начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення. На переді правового режимного стану робота пляжів, інших місць масового відпочинку населено-водних об'єктів заборонена. За проханням Миколаївської міської ради, піротехнічним підрозділом головного управління Державної служби України з питань надзвичайних ситуацій Миколаївської області була обстежена на наявність ВМП територія, акваторія пляжа Стрілка, Вербочка і берегова зона мікрорайону Мив. Ми всі розуміємо, що опять-таки, після останніх подій, пов'язаних з аварією, взривом Каховської гідроелектростанції, значним приливом води можуть ці предмети, які були далі берег, їх течія могло бути перенесено ближче, тому небезпека зберігається. Під час дії заборони на купання на міських пляжах не розгортаються та не функціонують рятувальні пости, говорить Сергій Жмур. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв. Це Антоніна Петрівна. Жінка має статус внутрішньо переміщеної особи 1.5 роки. Приїхала до Миколаєва із села Станіслав, що на Херсонщині. Станіслав, я попала з-під бомбіжок. К нам заїхали росіяни. Я постояла під дулом автомата. Думала, що мене пристрелять. Потім мене старший син вивіз оттуда, він працював в Красном Кресті. А зараз син на війні, кожне утро вечір, думаю, живий ли він там у мене.
70 лет осталось без крова, без всего. Нищенка, бомжиха. Півтора року жінка жила в одному із дитячих садків. Зараз заклад готують до відкриття і людей переселяють. Антоніна Петрівна тепер житиме у гуртожитку. У нас було 12 чоловік в кімнаті. 12 чоловік. Ну там нам Володимир не предоставляла і питання, і ми купалися, і стирали. І дівчатки дуже хорошо всі відносились. Нас от розселили. Хто куди? Я як інвалід попала сюди. Здесь вообще ідеально все, вообще як в рай вроде попала. А ко всім снабжена, є що одіти і зимою, і весною, і літом. Станом на 5 липня в гуртожитку проживає 14 внутрішньо переміщених осіб з Миколаєва та області, говорить адміністраторка Ганна Цибульська. Вони проживають безкоштовно, кухня є, душ є, гаряча вода є. Зроблений ремонт. Буквально недавно їм 10 квітня є така організація, привезла набори посуду і набори там порошок, от таке все. Для тих, хто приїжджає, є постільна білизна, ковдри, подушки, все є. У гуртожитку 10 відремонтованих кімнат за рахунок донорських організацій та міського бюджету. Ось буквально починаємо ремонтувати ще 10 кімнат і 4-поверховий гуртожиток, там багато кімнат. Йде повна компенсація комунальних послуг. Людина, надаючи відповідні документи, я хотів би попросити, якщо чують зараз мене внутрішньо переміщені особи, зверніться, будь ласка, через ЦНАП, зареєструйтесь на отримання соціального житла для внутрішньо переміщених осіб. На жаль, досить мало, трошки більше 30 людей зареєструвались на таку чергу. І ми поступово будемо пропонувати ось таке житло. За словами Віталія Лукова, внутрішньо переміщені особи можуть жити в гуртожитку до закінчення бойових дій або до можливості повернутися додому. Ніна Булах, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв. Євген дістає свій скутер. У нього черговий волонтерський виїзд. З собою завжди носить ікону Святого Євгенія. Говорить, вона його береже, везе очищену воду. У середньому в скутер поміщається 6-7, ну іноді максимально 8-5-літрових балонів. Это то, что я могу довести одноразово, допустим, кому-нибудь что. Но иной раз приезжаешь к одному человеку во двор, а выходят или из окон, с подъездов кричат, а вы не можете нам поделиться и нам. Каже, майже щодня здійснює від 2 до 5 виїздів, набираючи воду біля одного з пунктів очищення. Потім їде на місце, попередньо погодившись з людьми час телефоном. Женя приносить воду, тому що у мене давлення все время, я одна, Костя в отъезді. Він завжди допомагає нам організувати підвоз води, зробити якісь ремонтні роботи в під'їзді. Кількість людей, які звертаються по допомогу, збільшується завдяки сарафанному радіо. Крім води, час від часу довозить і продукти. Зв'язувався з хлібзаводом, або з частними підприємцями. І ну, в середньому саме максимально я брав 30 до 50 буханок і з цим мішком, як Святой Ніколай. Каже, завдяки цьому люди почали впізнавати на вулицях. Десь проїжджаєш мимо парка Шевченка, вже дітвора біжить і кричить: «Дядя Женя, покатаєте, покатаєте». Вже в 2023-му, будучи волонтером Добробата, допомагав з відновленням дахів будинків, пошкоджених російськими обстрілами. Розповідає, допомога знадобилася і одному з колег-волонтерів, який пішов у Збройні Сили України. Йому збирав гроші на розгрузку, на плітоноску, на якусь там обмундирування, ну і по можливості пересилаю продуктові якісь набори. До скількох волонтерських активностей долучився вже й не рахує, бо, каже, радіє від самої можливості бути корисним. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаїв. Віктор привіз до центру 2 кішок. Тварини вивезені з Великої Олександрівки ще на початку повномасштабного вторгнення. Дружина захотіла їх забрати, але вони, коротше, побачили всіх котів наших і вже почали, вже, м'яко кажете, так. Коротше, да. Коротше, вони привели вже 13 котят. Там комусь пороздавали, четверо у нас залишились.
треба їх стерилізувати, бо це ненормально. Чоловік заповнює бланк. Співробітники центру несуть котів готуватись до операції. Після снодійного з анестезією кішка на операційному столі. По черзі тварин оперують. З 5 червня в рамках програми «Кішка» – це безкоштовна стерилізація, що працює на базі центру. Тут прооперували 116 котів та кішок. Ми вводимо кішку в медикаментозний сон, наркоз, потім підготовлюємо її до операції. Вводимо її протилазерні препарати, антибіотики і все. Кішки в основному переносять це дуже легко. Якщо вона без патологічних якихось захворювань, то це проходить легко. Операція триває близько 30 хвилин. Стільки ж і у собак, розповідає ветеринарка. У вольєрах на вулиці на карантині перебувають тварини в очікуванні стерилізації або після неї. Вони відрізняються наявністю бирок на вухах. У зв'язку з війною нестерилізованих тварин на вулицях міста стало багато, набагато більше. Так як багато людей виїздили, залишили своїх домашніх нестерилізованих тварин на самовиголі. І вони їх повідкривали, чи просто тварини. Тому роботи з стерилізацією стало набагато більше. Сьогодні тут оперуватимуть дорослих собак обох статей та цуценят. 8 – це стандарт тварин на одну людину, до 8 до 13-15, а зараз 20. Бо є щенки, яких не хочеться прилаштовувати у родини нестерильними. Бо стерильна тварина – це гарантія того, якщо вона потім поїде на вулицю від недоброякісних власників тварин. То буде гарантія того, що вони точно будуть народжувати на вулиці. В умовах війни та локальних надзвичайних подій ситуація на підприємстві постійно змінюється. Зараз тут перебуває близько 100 тварин, говорить виконуюча обов'язки директора центру Олександра Купінець. За червень підприємством було відловлено 154 тварини і більше 130 тварин було вивезено з міста Херсон при евакуації. Котів сюди приносять власники та забирають через 3-4 години після операції. Відловлені собаки спочатку витримуються на карантині, потім оперуються, вакцинуються. Після, протягом 14 днів, їх намагаються прилаштувати. Якщо нові господарі не знаходяться, тварину відпускають туди, де відловили. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаїв. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.